Отож, вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Від сьогодні на Тернопільщині інспектори обласного управління патрульної поліції штрафуватимуть водіїв за перевищення швидкості, яке фіксуватимуть за допомогою приладу TrueCam. Спостереження ведуть з узбіччя дороги, де знаходиться припаркований службовий автомобіль з включеними проблисковими маячками синього кольору, повідомив керівник управління Богдан Шевчук. За його словами, роботу з приладом розпочали вчора і за порушення правил дорожнього руху з водіями проводили попереджувальні бесіди. Сьогодні штрафуватимуть. Зазначу, що за перевищення обмежень швидкості руху більш як на 20 км за годину – штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більш як на 50 км за годину – штраф 510 гривень. Сьогодні о 12-й годині у Тернополі Василь Шевчук та Андрій Балабух з Гусятинського району встановлюватимуть два нових рекорди міста – спорт і сильні руки. Про це нам повідомила співорганізатор заходу Олена Мудра. За її словами, Василь Шевчук планує пробігти 9 кілометрів навколо Тернопільського ставу без верхнього одягу, а Андрій Балабух намагатиметься розірвати три колоди гральних карт. Вася Шевчук з Хоростково. Він вже не перший раз встановлює рекорд, це буде його третій рекорд на книгу рекордів Тернополя. І він хоче обігти топ-лес в одних плавках озера за будь-якої погоди. Такий рекорд подав заявку. А його друг хоче розірвати колоди карт. Три колоди карт єдиним ривком. Це теж мало хто робить, вони там тренуються, рвуть залізо, коротше, таке всяке. І ті рекорди, вони завтра зафіксовані будуть, їм дадуть таблички, які свідчать те, що вони ті рекорди встановили в Тернополі. Завтра вони в 12-й годині будуть на базі на циганці у віндсерфінгу. Вибігає Шевчук, і він біжить, пробігає в сторону Шинка навколо озера. І завершує свій біг теж там на базі. Тобто це година буде, поки він буде бігти. Поки він пробіжить, це буде якась там перша година, і тоді вже буде, коли він прибіжить, буде встановлений той другий рекорд. На події будуть також наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новин о 13:30 і репортаж о 17 годині, а також слідкуйте за цим на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиться. Вітер південний 2-4 метри за секунду. Температура повітря вранці – мінус 4, мінус 2, і ближче до обідньої пори підніметься до 2 градусів вище нуля. Якою буде погода впродовж тижня, нам телефоном повідомила Оксана Озимків, синоптик обласного гідрометцентру. В найближчі дні область буде перебувати в нестійкій, проте теплій повітряній масі атлантичного походження. 5 числа буде хмарно, вночі мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу. Вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер з переходом на південно-західний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0,5 градусів морозу. Вдень буде близькою до нуля. 6 числа Тернопільщина перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску. Тому буде хмарно та з проясненнями, без опадів, на дорогах збережеться ожеледиться. Південний вітер помірної швидкості. Температура повітря вночі знизиться до 1-6 градусів морозу. Вдень буде від 1 морозу до 4 градусів тепла. 7 та 8 грудня ми знову перейдемо в нестійку атлантичну повітряну масу. Буде випадати дощ, подекуди з мокрим снігом. Нічні температури повітря становитимуть 0,5 градусів морозу. Вдень буде від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 8-й годині. Не перемикайте.